середа, 4 жовтня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Стартував осінній призов. 485 миколаївських юнаків відправляться на службу. У зоні АТО не перебуватимуть, звітують у Міноборони. На Миколаївщині може з'явитися сміттєпереробний завод. Іноземні гості та чиновники обговорили майбутню співпрацю. Сьогодні дякуємо вам за те, що ви долучилися до побудови такого величезного підприємства. Тактико спеціальні навчання миколаївських рятувальників у школі-інтернаті номер 6 гасили умовну пожежу. Навчання проводились з метою працювання спільних дій підрозділу Миколаївського гарнізону та адміністрації об'єкту. Свято для людей похилого віку в обласному палаці культури влаштували урочистий концерт. Отже, в Україні стартував осінній призов. Від Миколаївщини на службу відправляться 485 юнаків. Вже запрацювали призовні комісії. У Міноборони наголошують, залучати призовників до служби у зоні АТО не будуть. Протягом 2 місяців триватиме призовна кампанія. Призову підлягають чоловіки від 20 до 27 років, які за станом здоров'я придатні до військової служби і не мають права на звільнення або відстрочку. Цього року до війська потраплять понад 10 тисяч українських юнаків, більше половини – до Збройних сил. Крім того, до лав Національної гвардії стануть 3,5 тисячі юнаків. Ще 6 сотень призовників вирушать до Держспецслужби з транспорту. У Міністерстві оборони наголошують, залучати призовників до служби в зоні проведення АТО не будуть. Крім того, цього разу до війська вирішили не брати осіб, які не мають базової середньої освіти, а також тих, що мають низькі морально-ділові якості. І до подій на сході України – загострення ситуації на Приморському напрямку. Ігноруючи заборону використання важкого озброєння, під час обстрілу позицій сил АТО поблизу Гнутового ворог застосував реактивні системи залпового вогню «Град». Про це повідомляють у штабі антитерористичної операції. Поблизу Широкиного, по позиціях українських військових, бойовики відкрили вогонь з переносної реактивної установки «Град Партизан». Пізніше неподалік цього ж селища ворог застосував 82-міліметровий міномет. Обстріл спричинив пожежу сільськогосподарських угідь, вогонь перекинувся майже до житлових будинків. Втрат серед українських захисників немає. Грубо порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, окупанти обстріляли зі 120-міліметрових мінометів житловий сектор селища Водяне. Також під ворожим вогнем опинилися позиції сил АТО біля шахти Бутівка, Зайцевого, Майорська. На Луганському напрямку бойовики ввечері і вночі 4 рази з гранатомету і стрілецької зброї обстрілювали наших захисників на околицях Трьохізбинки. Українські бійці жорстко відповідали противнику. Внаслідок цього протистояння отримав поранення один наш військовий. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемир'я. Під час 17 обстрілів сили АТО застосовували зброю на ураження. Втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. 36 команд з усієї України та майже 250 хлопців та дівчат-учасників. Про відкриту військово-патріотичну гру «Вояцький дух», яка тривала протягом 3 днів на базі 169-го навчального центру, розкажуть наші колеги з військового телебачення. Справжня обкатка танками, психологічна смуга перешкод, захоплення штабу та таємнича гра «Тінь». У селищі Десна на Чернігівщині на базі 169-го навчального центру протягом 3 днів тривала відкрита військово-патріотична гра «Вояцький дух». Її програму побудували з урахуванням досвіду бойових дій в АТО. Підриви, і тактику, і використання рацій, і розбірка-збірка автомата, і пошук мін, цілі указання. Захоплення ворожого штабу, військовий рукопаш, проходження смуги перешкод, ну і так, ряд там 13 точок, як називаємо. Київщина, майже вся Центральна Україна та Львівщина. Загалом на гру приїхали 36 команд, а це майже 250 юнаків та дівчат. Організатори розглядають «Вояцький дух» як своєрідне військове підсилення всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл» або «Джура». Військового напрямку там трошки малувато, там більш загальний такий напрямок, там козацький, там фізичний, виховний, туристичний. От. А от саме військового такого, ну, на жаль, поки немає. Після 2 днів окремих військових занять підлітки змогли комплексно перевірити свою підготовку. У спорядженні для гри «Лазертаг» вони штурмували базу, яку захищали їхні наставники.
Всі збори, скажімо так, всі друг друга підтримуємо, Відчувається, хлопці не кидають, навіть якщо там останнє десь біжу, хлопці завжди, Катя, давай. Якась така установка, друзі. У підсумку перемогу здобула команда громадської організації «Окрема творча група 23» Шепетівки Хмельницької області. Другими стали представники каскаду з Фастова, що на Київщині. Олександр Ступун, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення. Позачергове засідання обласної спілки в'язнів жертв нацизму відбулося у Миколаєві. На зустрічі розглянули низку важливих для організації питань. Представники обласного відділення спілки колишніх в'язнів-концтаборів провели зібрання з метою обрати делегата на загальноукраїнську конференцію організації, яка відбудеться наприкінці року в Києві. У результаті голосування учасники одностайно обрали Миколу Прядка, який нині очолює обласне відділення спілки. Він зазначив, що мета всеукраїнського зібрання дуже важлива. У нас очередна 9-та конференція, на якій ми обязані будемо внести змінення в устав Союзу. Состав совета, он по уставу предполагает присутствие всех председателей наших отделений. Окрім важливого організаційного питання, на засіданні обрали двох кандидатів від обласного відділення, яких подадуть у списку на отримання державних відзнак. Валентина Степанівна – одна з обраних. Жінка протягом 5 років піклується про людей, які постраждали в нацистському рабстві. За її словами, займається цим у пам'ять про свою матір. Я родилась в Германії во время війни. Мама з отцом були угнані, а я родилась там. Помагаю, в госпіталь хожу к людям. 90-літніх, у нас 45 чоловік в цьому році було, поздравляла їх 90-літтям. Некоторих навіть вдома посещаю. Чисельність організації з роками суттєво скоротилась. Нині відділення області налічує близько 600 людей. Тим не менш, спілка живе і проводить виховну роботу в місті та в області. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. В обласній державній адміністрації обговорили будівництво унікального для України сміттєпереробного заводу. Загальна вартість проєкту складає понад 60 мільйонів доларів. Про переваги та перспективи підприємства – далі у відеоматеріалі. Наразі в області побутове сміття не переробляється, а лише сортується. Все, що не металеве, відправляється на полігон твердих відходів під Миколаєвом. Об'єм нашого полігону має ще 10 років від запланованого. Це означає, що сьогодні ця проблема не стоїть гостро, проте вона перед нами стоїть. Запропонований проєкт сміттєпереробного заводу передбачає не утилізацію сміття, а його плазмогазифікацію. Тобто сміття проходить первинну обробку, з нього дістають усе пластикове, скляне та металеве. Після чого це вже є біомаса і відправляють в спеціальний реактор. Це не є спалювання, це є відповідне нагрівання. При цьому нагріванні елементи розкладаються на елементарні частини. Ті, що можуть, газифікуються, ті, що не можуть, вони витікають в вигляді стеклошлаку. Стеклошлак є повністю безпечним, його можна використовувати в якості будівельного наповнювача, плитки робити, бруківку робити. А за допомогою високої калорійності газу, що виділився, можна згенерувати електроенергію. Вартість одного такого реактору – близько 20 мільйонів доларів. В пілотному проєкті їх планують побудувати 3. Город буде отримувати, як нам обіцяли. Ну, є така можливість, все одно производним продуктом там є теплова енергія, яку куди-то треба діти. Ми можемо отримати по ціні менше, ніж від традиційних істочників. У компанії, яка планує зібрати кошти, спроєктувати та виконати будівництво – своя зацікавленість. Наша компанія безпосередньо буде отримувати повернення фінансування за рахунок генерації якраз електроенергії, за рахунок зеленого тарифу. Інтернаціональна група підрядників стверджує, що будівництво самого заводу триватиме 12-15 місяців. Плідно відпрацювали, об'єднавшись, гуртувавшись. І сьогодні дякуємо вам за те, що ви долучилися до побудови такого величезного підприємства, яке, ми сподіваємось, з'явиться на території Миколаївської області. Наразі готуються документи на землю, де планують розташувати підприємство. А для того, щоб воно з'явилось скоріше, створять робочу групу, до якої увійдуть представники всіх рівнів влади. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Постійна комісія Миколаївської міської ради з питань прав людини, законності антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики рекомендувала винести на сесію питання про оголошення недовіри міському голові Олександру Сінкевичу. Далі розлогіше розповість Євгенія Голубова. Раніше на регламентну комісію надходило звернення депутата Сергія Ісакова про реєстрацію дострокового припинення повноважень міського голови Олександра Сінкевича. На минулому засіданні члени комісії вирішили почекати з ухваленням даного рішення, щоб вивчити його у фракціях. Так як на попередньому засіданні Ісаков вже розповідав про багатьох порушеннях закону, сьогодні він лише додав про позовах, які були подані на рішення, підписані міським головою. Громадянин України звернувся до суду щодо порушення закону про звернення громадян. Судова справа 490/5646/16А, розглянута Центральним районним судом, розглянута Одеським апеляційним адміністративним судом і 16.10.16 року вступила в законну силу, ніким більше не створилася. 16.10.16 года, практически год назад. Всього депутатам було надано таких прикладів 8, які в судовому порядку були визнані рішення мера незаконними. Заступник директора юридичного департаменту Андрій Волков повідомив, що депутат міської ради не може бути ініціатором проекту рішення про дострокове припинення повноважень мера. Він має право виносити питання про висловлення недовіри Олександру Сінкевичу. Крім того, Волков зазначив, що регламент Миколаївської міської ради взагалі не передбачає таку процедуру, як дострокове припинення повноважень мера. З урахуванням положень закону України про місцеве самоврядування, таке питання безпосередньо вирішується міською радою. Разом із тим, ми вважаємо, що питання підготовки таких проєктів рішень, оскільки вони не викладені окремо ані в законі України про місцеве самоврядування, ані в законі про статус депутатів місцевих рад, ми вважаємо, що таке питання було визначено в регламенті Миколаївської міської ради. Депутат Олена Кісельова також наголосила, що на комісії неможливо проголосувати за або проти цього проєкту рішення, так як в цьому контексті передбачено таємне голосування. Ми на комісії сьогодні можемо прийняти три пункти касательно процедури. Матеріали та проєкт рішення комісії розглянуто, прийнято до відома і рекомендовано на розгляд сесії. Винесення проєкту рішення. Все. Більше ми не можемо давати ні свою оцінку даного рішення, ні нічого. Ну, якщо у кого-то є окрема думка, то можемо і зазначити. Після обговорення комісія прийняла рішення винести питання на сесію, яка відбудеться вже завтра. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій нині водії мають їздити з увімкненими фарами навіть вдень. Щоправда, за містом. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області нагадує водіям транспортних засобів, що згідно пункту 9.8 правил дорожнього руху з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближні світлофар. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути пильними і обережними, проводити технічний огляд свого транспортного засобу перед виїздом із дому та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Миколаївські рятувальники продовжують відпрацьовувати тактичні навички. Цього разу співробітники ДСНС ліквідували умовну пожежу в школі-інтернаті номер 6. За легендою, пожежа виникла вночі на другому поверсі. Працівники інтернату повідомили службу порятунку про надзвичайну ситуацію та почали евакуйовувати вихованців установи. Втім, через щільне задимлення визволити вдалося не всіх. В одній з кімнат залишилося троє дітей. Пожежні підрозділи, що прибули на місце події в апаратах захисту органів дихання та зору, спершу провели розвідку в приміщеннях та вивели у безпечне місце дітей, які залишилися всередині інтернату. Потім вогнеборці ліквідували умовну пожежу. Навчання проводили з метою відпрацювання спільних дій підрозділів Миколаївського гарнізону та адміністрації об'єкта по гасінню умовної пожежі та евакуації дітей. Загалом до навчань залучили 17 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
День людей похилого віку та 50 років від заснування обласного палацу культури. Саме ці дві події стали приводом для урочистого концерту. Готувалися до концерту весь поточний рік. У програмі заходу, окрім музичних та танцювальних номерів, перегляд архівних відео, пов'язаних з історією закладу. Страницы истории создания и становления областного дворца, первые художественные коллективы, первые руководители дворца, как строился, как развивался областной дворец. Палац культури тісно співпрацює з Миколаївською міською радою ветеранів, тож концертну програму розробляли разом. Сьогодні на сцені буде хор ветеранів, який здесь уже на протяжении довгих років працює. Вот, он является как бы базовым для ветеранов, тех, которые хотят поучаствовать в творчестве на сцене Дворца культуры. Володимиру Горбенку 76 років. 50 з них пропрацював в обласному палаці культури керівником хору. Аби пов'язати своє життя з музикою, покинув навчання у суднобудівному технікумі. Ділиться, про свій вибір не жалкував ніколи. В 59-м году открывается музыкальное училище. Я бросаю техникум и перехожу в музыкальное училище. Поступаю в музыкальное училище на хормейстерское отделение. И вот закончил, вот уже высокую лет работы. Так что вот такая вся жизнь прошла с музыкой. А вже 20 жовтня в обласному палаці культури відбудеться масштабний гала-концерт, присвячений ювілею закладу. На сцену вийдуть три покоління працівників. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом вітали людей похилого віку і в обласному краєзнавчому музеї. Там для них підготували концерт на старовинному музичному інструменті. Частими відвідувачами закладу є саме пенсіонери, які не пропускають жодної виставки та екскурсії. Цього разу співробітники музею вирішили вразити гостей грою на одному з експонатів. Взагалі вони дуже люблять наш музей, і так ми спілкувалися, а потім вирішили, що можна для них зробити такий подарунок саме на День людей похилого віку. А ще подумавши, об'єднали День музики і День людей похилого віку, щоб у людей похилого віку душа завжди співала. Готували концертну програму співробітники музею разом з працівниками дитячої музичної школи номер 3. Загалом у програмі 14 композицій. Всі вони виконуються на фортепіано, якому вже близько двох століть. Інструмент тут старинний, да, раритет, бейкер. Я раніше прийшла з ним, познайомилась, там кое-что пришлось підтягнути. Ну, в принципі, він неплохо для такого старинного інструменту настроєн і звучить дуже. Людмила Феоктистова вже багато років поспіль відвідує краєзнавчий музей. Побувала на багатьох майстер-класах та екскурсіях. Втім, зізнається, про наявність такого старого музичного інструменту в музеї дізналася лише сьогодні. Это большая редкость. Я фортепиано когда-то вот такое старинное слышала в Каменец-Подольске, мы ездили и были там на концерте. Вот звучал фортепиано 18 века. Да, это прекрасно. Наприкінці концерту організатори запропонували гостям разом заспівати відому всім пісню «Ми бажаємо щастя вам». Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Морські та міські пейзажі, натюрморти, енкаустика. Картини саме таких жанрів представила на своїй виставці миколаївський художник Олександра Березовенко. Детальніше дивіться у нашому відеоматеріалі. На виставці було представлено 40 робіт. Художник зізналась, що не є професіоналом, а писати почала півтора роки тому, здійснивши свою мрію. Просто в один прекрасний день я осознала, що я хочу бути художником, живописцем. Что как бы я осознала, что я всю свою сознательную жизнь хотела заниматься живописью. Но у меня просто для этого не было этой возможности. Но я решила попробовать. Теперь появилась возможность. Да? Эту возможность по факту я сама себе создала. За словами відвідувачів, роботи художника багатогранні та щирі. Каждое произведение художника, любая его работа является отражением его личности. То есть можно сказать, что каждая картина художника – его автопортрет. Поэтому на этой выставке автор выполнила работы не на продажу. В них она отразила свои чувства, свои эмоции. Олександра Березовенко – учасник трьох благодійних аукціонів у Миколаєві. Одна з її картин була подарована японському послові в Україні. Деякі її роботи придбані колекціонерами у Сполучених Штатах Америки, Франції та Об'єднаних Арабських Еміратах. Але подобаються вони і жителям нашого міста.
от чистого сердца и портреты, и наш город, яхт-клуб, корабли. И я, например, очень рада, что есть такие молодые художники. То есть ей реклама не нужна, ее душа, ее открытая, говорит сама о себе. Експозиція живопису Олександри Березовенко представлена у виставковій залі та триватиме до 8 жовтня включно. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І щорічно 4 жовтня відзначається Всесвітній день захисту тварин. Дату було обрано не випадково. Цей день відомий як День пам'яті про католицького святого Франциска Асиського, який вважається покровителем тварин. А свято покликано об'єднувати зусилля людей в збереженні тваринного світу нашої планети. Знайомтесь, це кіцюня на ім'я Чіна. Її історія – справжній приклад інтернаціонального врятування. Як і сотні одеських дворових кішок, вона жила біля одного з супермаркетів на вулиці Варненська, що на Черемушках. Там її зрідка підгодовували, поки одного разу з пухнастою не трапилася біда. На парковці біля магазину її збила машина. 3 дні вона лежала поряд на клумбі, страждаючи від нестерпного болю. І ніхто з сотні перехожих не прийшов на допомогу нещасній тваринці. Байдужість – лихо нашого часу, а добре серце не придбаєш в супермаркеті. Она была очень сильно травмирована, и она не могла двигаться. Это было летом, и кошка лежала 3 дня под магазином, где проходило в течение дня очень много людей, туда-сюда, мимо кошки. Она лежала, двигаться не могла, над ней начали уже собираться мухи, кошка медленно умирала, мучилась от боли, к ней никто не подошел. На щастя, у тваринок є свої янголи-охоронці. Для Чини ним став громадянин далекої східної країни. Это китаец, хотя потом, как оказалось, он даже не китаец, а японец на самом деле. Он увидел эту кошку, он стал метаться, он, к сожалению, по-русски ни слова не знает, он знал только английский язык. Он метался возле этого магазина, пытался людям объяснить, что ему надо помочь кошке, что он ищет ветеринарную клинику. Его с трудом понимали, в конце концов он все-таки добился своего, его провели к ветеринарной клинике. Складні переломи лапок та тазостегнового суглоба, розрив черевневої стінки – всі ці проблеми вдалося вирішити та вилікувати завдяки професіоналізму ветеринарів та фінансовій допомозі небайдужого рятівника кішки. Він, до речі, кожного дня 2 місяці поспіль провідував тваринку, яка перенесла кілька складних операцій, балував її смаколиками. І бути би ці історії хеппі, однак рятівник Чини забрати її з собою за кордон не зміг. Такі умови оренди квартири. Дуже прохав не викидати кішечку на вулицю. Отож, допомагати вусаті взялися волонтери. Вона просто хромає на задню лапку, звісно, на вулиці вона не виживе. Їй нужно жилье, де вона буде домашній, і де мінімум буде ризиків для неї. А так вона во всьому здорова, дуже ласкова кошка, дуже контактна, дуже прив'язана к людям. Познайомитися із кицею дуже просто. Подзвонити за телефонами 097-471-0559, 063-419-1729 чи знайти волонтера Оксану Мілованову у соцмережах. Это кошка, которую, вот, если взять в семью, это будет такой вот друг, который встретит вечером. Сядет на колени, попоет песенки, помурчит, потрется. Она не будет бегать, она не будет рвать шторы, она не будет рыться в вазонах. То есть идеальный друг для человека, скажем так, уже, который любит тишину, спокойствие, просто вот такого, чтобы был пушистый друг рядом. Неймовірно лагідна, затишна, пухнаста кіцюня Чіна дуже чекає на своїх справжніх тато-маму. І байдуже, якої національності вони будуть. Всю свою любов Чіна подарить людині, яка відкриє для неї своє серце. Що ж, такими подіями запам'яталася ця середа, 4 жовтня. Мені залишається побажати всім нам людяності і тільки гарних та позитивних новин. До побачення.